Пані Ірино, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Наскільки за майже вже рік повномасштабної війни змінився ринок праці? Чи зросла пропозиція, чи зменшилась? Які зміни? Він переструктурувався. На сьогоднішній день у нас майже втричі зменшилась кількість людей, які звернулись до служби зайнятості. Якщо порівнювати аналогічний період 22-го року, поки ще не було війни, і 23-й рік, то на сьогоднішній день, за 22-й рік до нас звернулось 39 тисяч осіб, а в 2021 році було майже 60. А зменшилась кількість роботодавців, і це саме прикре, що може бути у зв'язку з тим, що частина роботодавців виїхали, частина закрили свої підприємства і таке інше. І кількість вакансій у зв'язку з цим зменшилась на 39%. Це дуже суттєво, і ми це відчуваємо, але не дивлячись на це, ми все ж таки виконуємо ті зобов'язання, які на нас поклала держава. А у зв'язку з цими процесами збільшилось навантаження на одну вакансію. Якщо в 21-му році вона складала 8 осіб, то в 22-му це вже було 25 осіб. Тобто ми переживаємо певні процеси, які відбуваються сьогодні на ринку праці, але він стабільний, як би там не було, він керований і він працює, незважаючи ні на що сьогодні. З тієї кількості людей, які звертаються зараз до центрів зайнятості, є також і вимушені переселенці? Звісно. У нас в 5 разів, порівняно з аналогічним періодом 2021 року, збільшилась кількість переселенців. І за 2022 році на обліку стояло майже 3095 осіб. Звісно, вони є, це зрозуміло чому. А от кількість молоді до 35 років значно скоротилася, майже в 2,5 рази. Скільки на кінець 2022 року людей перебувало на обліку, безробітних маю на увазі? На обліку перебуває 12,9 осіб. Це мало. Це на 15% менше, ніж аналогічний період минулого року. Ви сказали, це пов'язано з виїздом, з евакуацією. Ну, саме головне, це пов'язано з тим, що у нас змінило законодавство. І на сьогоднішній день, на період воєнного часу, отримувати допомогу по безробіттю можна тільки на протязі 90 діб. А це не значить, що всі 12 тисяч отримують допомогу по безробіттю. Але, на жаль, або на щастя, у нас таке законодавство, що люди для того, щоб отримувати субсидію, вони мають стояти на обліку в центрі зайнятості, ну і таке інше. Ви зазначаєте, що змінилося законодавство у зв'язку з повномасштабною війною, яка зараз триває. А яким чином тоді, якщо можуть отримувати грошову допомогу впродовж 90 днів, а далі людину просто знімають чи припиняють виплачувати? Давайте роз'яснимо. Людину не знімають, вона може далі стояти на обліку і отримувати послуги служби зайнятості, але виплачують допомогу по безробіттю, припиняють. А хочу сказати, що з досвіду за 90 днів можна знайти роботу, незважаючи на ту ситуацію, яка є сьогодні, роботу знайти можна. У нас за 2022 рік було працевлаштовано майже 8 тисяч осіб. Незважаючи на те, що у нас працюють в режимі, так як мають працювати, всього 4 центри. Це Запорізький міський, Запорізький районний, Вільнянський і Новомиколаївський. Всі останні знаходяться на окупованій території. Але наші працівники з того ж Оріхова, Полог, Гуляйполя, майже зі всіх районів, які окуповані, вони переїхали сюди, вони тут працюють, і вони працевлаштовують тих людей, які переїхали з тих районів. Наприклад, в Оріхові вони щомісяця працевлаштовують до 20 осіб. До 20. І так абсолютно по кожному району. Тобто ті райони, ті працівники районних центрів зайнятості, які сьогодні перебувають у нас в Запоріжжі, працюють на базі Запорізького обласного, міського центру зайнятості і таке інше, а це майже представники з усіх районів області, вони, по-перше, працюють в хабах, і пропонують людям вакансії, а по-друге, вони здійснюють те ж саме, що здійснюємо і ми на неокупованій території. Саме головне, вони дають можливість людям працювати. А яким чином на сьогодні можна стати на обліку?
обліку, скільки є такі проблеми, як у людей може бути відсутній повний пакет документів, або хтось просто фізично не може доїхати, яким чином, яка процедура? Ну, стати на облік не обов'язково, відвідуючи службу зайнятості, можна було і до воєнний час. У нас є портал «Дія», яким ми активно користуємось. В воєнний час вже була створена онлайн-платформа «Чакбот». Тобто людина може за рахунок електронних зв'язків подати нам документи і стати на облік службу зайнятості. Якщо не повний пакет документів, то ми самі зв'язуємось з відповідними структурами, з податковою, з пенсійним фондом і таке інше. Тобто людина приходить, ми на облік ставимо. Якщо їй положено, призначаємо допомогу по безробіттю, залежно від страхового стажу. І потім шукаємо всі дані і перераховуємо допомогу, якщо ми недочислили або перечислили, або що ще. А якщо людина приходить, у нас є такі випадки, особливо з території бойових дій, коли людина приходить, яка не розторгла трудові відносини, ми не маємо по нашому законодавству права ставити її на облік, якщо людина знаходиться в трудових відносинах. Але на період воєнного часу службі зайнятості надано право сьогодні брати з людини заяву на ім'я роботодавців, і ми самі займаємося розторгненням трудових відносин людини з роботодавцем, незалежно від того, де це підприємство знаходиться. Або на території бойових дій, або десь ще. Ми займаємось цим питанням, а людина в повному обсязі отримує всі послуги, які надає будь-кому служба зайнятості. На які грошові виплати сьогодні може розраховувати безробітна особа, яка звертається? Сьогодні є три види допомоги. Перше – це мінімально. Це людина, яка взагалі ніде ніколи не робили, нема жодного дня страхового стажу. Це 1000 гривень. Якщо людина працювала останні 2 роки і сплачувала внески, вона отримує другу мінімалку. Це 1800 гривень. А якщо людина має трудовий стаж, раніше це залежало від років трудового стажу. На період воєнного часу єдина сума по виплати допомоги по безробіттю – 6700. Якщо ви пам'ятаєте, у нас раніше була максимальна виплата, залежно від заробітної плати. Сьогодні для всіх, хто має страховий стаж – 6700. Крапка. У нас 12 тисяч, майже з 13, допомогу сьогодні отримують 4 тисячі, а останні стоять для того, щоб знайти роботу. Або просто стоять, і такі є. Якщо ми надаємо людині, незважаючи на її статус, чи вона отримує допомогу, чи не отримує, це прописано сьогодні в нашій нормативній базі, ми даємо людині дві пропозиції підходящої для неї роботи. Ну, що таке підходяща робота? Я прийшла з вищою освітою, з відповідною заробітною платою, на протязі місяця для мене шукають таку роботу, відповідно моїм потребам, з якими я звернулась. Заробітна плата і таке інше. Якщо не знаходять, то будь-яка робота, будь-яка, для мене є підходящою. І якщо я відмовляюсь від двох пропозиції, мене знімають з обліку. А, власне, перенавчання на сьогодні відбувається? Звісно, відбувається. Всі ті активні програми, які у нас були, перенавчання в тому числі, звісно, відбувається. Також під заявку роботодавця ми навчаємо, перенавчаємо, підвищуємо кваліфікацію. Все, що було раніше, все відбувається і зараз. Ну, звісно, в менших масштабах, як це було раніше. За фахом зараз не дуже багато роботи. За фахом, з відповідною заробітною платою. На сьогодні середня заробітна плата у вакансіях складає 4250 гривень. А заробітна плата, яку можуть отримати по тим вакансіям, які у нас є сьогодні в базі, 22700. А які вакансії на сьогодні пропонуєте? Сьогодні на ринку затребувані і токарі, і фрезерувальники. У них, як правило, високий рівень заробітної плати. І швачки, і водії, і медперсонал. І сьогодні, як не дивно, на ринку затребувані люди з вищою освітою. У нас сьогодні промислові підприємства, особливо великі, дуже потребують кадри. І сьогодні вони готові їх навчати і перенавчати за свій рахунок. І проводити стажування.
відчування у себе на підприємстві, тільки бажання. Пані Ірино, ви на початку згадали, що дійсно якісь підприємства закривалися, якісь були релоковані, хтось просто мав скоротити штат, оскільки змінилися об'єми виробництва. Чи продовжуєте в тому ж темпі працювати з роботодавцями і чи дійсно вони звертаються, чи можливо зменшилась кількість роботодавців, саме які звертаються? Продовжуємо. 6500, вони зменшились до 2400, і вони для нас як на вес золота, знаєте, на вагу золота. Продовжуємо працювати з кожним, і вони приходять до нас, а ми для них проводимо ярмарки вакансій, бо сьогодні дуже великий дефіцит кадрів. От буквально на днях ми провели ярмарку вакансій для залізничного підприємства в Вільнянському районі, воно знаходиться Ріст. Вони звернулись до нас, що треба було укомплектувати майже 71 вакансію по 37 спеціальностям. Ми провели ярмарку вакансій. 4 людини безробітних вже туди працевлаштовані. Багато проходить стажування для того, щоб навчитися і почати працювати. І таких звернень на сьогодні дуже багато. Бачимо, що російський окупант продовжує обстрілювати міста, зокрема наша область не є винятком. І дуже багато зараз зруйнованих будівель. Власне, люди, хтось волонтери, хтось як. Чи центр зайнятості безпосередньо також направляє людей на розбір завалів, власне, чи є ось така практика? Майже на протязі всієї своєї історії організовуємо громадські роботи. Вони у нас залишились, вони у нас є. А з 22-го року ми долучились до громадсько-суспільних робот. Оце завали, оце допомога там місцевому населенню, оце там робота чи допомога якась на блокпостах, допомога волонтерам і таке інше. У нас уже раніше було законодавство, не передбачало на територіях, де ведуться бойові дії або підвержені до бойовим діям. Зараз трошечки змінилось. Ну, де йдуть безпосередньо бойові дії, ми цього не робимо, але в трьох громадах, це Білінковська, це в Новоніколаївці і Вільнянській по одній громаді, вони вже долучились до таких робіт, ми вже їх робимо, і всі, хто бажає в цьому приймати участь, вони оплачувальні, людина стоїть у нас на обліку, приймає участь у цих роботах, якщо вона отримує допомогу, вона ще отримує 6-700 за участь у цих роботах. Тобто ці роботи ми ведемо, ми їх розширюємо і розуміємо, наскільки це важливо. Я зустрічалась з керівниками територій, які у нас знаходяться в Запоріжжі, вони всі дуже в цьому зацікавлені. Ми вже з ними там намітили кучу всяких планів після деокупації, як ми це будемо організовувати на їх територіях. Тобто роботи буде дуже багато, але ми вже це розпочали, знаємо, як це робити і будемо це розширювати. Пані Ірино, і, власне, на завершення. На кінець 2022 року і вже, можливо, від початку цього 2023 року, скільки вдалося працевлаштувати? Більше 200 осіб на сьогоднішній день, це фактично місяць. Ви знаєте, січень він у нас не дуже активний, ми 200 осіб працевлаштували. І вже працевлаштували до 30 людей з переселенців, це з числа переселенців. У нас на сьогоднішній день 814 стоїть на обліку переселенців, тобто є з ким працювати і таке інше. Наші фахівці знаходяться в ФАБах безпосередньо. Вони мають перелік вакансій, які є. Людям уже не всім зручно до нас зайти, або є проблеми з комунікаціями електронними. От там прямо на місці, куди ви приходите за допомогою до влади, за гуманітарною допомогою. Якщо вам потрібна робота, ви і там можете скористатися цією послугою. Фахівець вам надасть інформацію про наявні вакансії і про вашу можливість працевлаштуватися. І, власне, на кінець минулого року скільки вдалося працевлаштувати? 7800 осіб. А на кінець 21-го року – 21 тисячу. Пані Ірино, я вам дуже дякую за розмову. Будемо сподіватися, що буде покращуватися ринок праці. Дійсно, будуть люди звертатися саме за роботою, і роботодавці будуть повертатися до своєї роботи, відповідно, і звертатися також за кадрами. Будемо вірити, що незабаром прийде перемога, яку ми всі відсвяткуємо, а потім робота знайдеться для кожного. Її буде дуже багато. Будемо відновлювати Україну. Це саме головне на сьогодні. Віримо у Збройні Сили України. Так. І любимо Україну. Так.